Чому я сюди прийшов? Чому? Ви знаєте, деякі є така, якби, понімання, вони приходять в храм, щоб віддихнути. Від після там важкої неділі, труда на роботі, на землі, вони приходять віддихнути. Це неправильна позиція, тому що ми приходимо до Отця для того, щоб щось отримати. А щоб щось отримати, треба прикласти зусилля. Амінь. Тому що цей час, півтора-два, який ми сьогодні посвятили Господу, вони повинні бути ефективні. Ви повинні щось отримати. І не пустий звідси, пустий порожній, це буде преступлення. Будь в домі Отця, в храмі і піти пустим. Не отримати зцілення. Не отримати благословення, не отримати освобождення, у когось буде душа і зранена, і не вилічить її. Тому що вам так не поможе. Ви прийшли до Отця. Розумієте? До Отця. Якщо туди не ми, значить це дійсно до Отця. Тому що я хочу, щоб кожен зараз з вас задумався, а що я тут зробив? Навіщо? Тому що кожна. Кожний рух вперед, він починається з чого? З того, коли ми зупиняємося і задумуємося. По-другому не буде. Якщо ви все время бігти, то я зустрічав таких людей вже в возрасті, які кажуть, а ви знаєте, батюшка, оглянув 70 років, які не було. І це страшно. Тому що стекло часу. І ти не зрозумів, що ти даєш життя. Через то ми зараз готуємося, я буду молитися, а ви задаєте собі вопрос. Що я тут роблю? А я починаю молитися, я буду розігріваю духовний мир. Да? Священник, він розігріває духовний мир, він починає взбалтувати. Бо Дух Святий, в одному місці я читав, це як взбалтуватель оцього світу. Він не... Щось, ми стаємо недовольні, щось у нас не те, і він оце робить для того, щоб ми думали, щоб ми не соглашались, щоб ми не оставалися в такій позиції. Знаєте, а мене все устроює. Тому що сьогодні я не буду таким великим проблемом, скажу, у кожного є проблема. Ні? У кожного, хто тут сидить, у нього є проблема. Або це з тілом. Зі здоров'ям, або це з душою, або це з духом. Алілюя, Отче. Це твоє місце. І я сьогодні на цьому місці не для того, щоб виступати від своєї імені. Я прийшов сюди, щоб від твого імені сказати, що ти Отець Небесний. У тебе є сила, у тебе є благодать і милість. І хай прямо зараз, бо ім'я Ісуса Христа, благодать і милість, вона зійде на цих дітей, які сьогодні шукають твого лиця, які сьогодні шукають твоєї істини, які сьогодні, може, даже ще і не знають про тебе нічого, ну вони вже шукають. І я прошу во ім'я Ісуса Христа, ця благодать і милість, хай касається всякого серця, сидящого на цьому місці. Хай ці серця обновляться, хай ці серця наповняться благодаттю і милістю. І вони відчують, що вони живі і сущі. І в них є живий і сущий Бог, який сьогодні буде давати їм зцілення, який сьогодні буде давати їм свободу, який сьогодні буде давати їм благодать і радість во Христі Ісусі. І сьогодні я дякую тобі, Боже, що зараз Дух премудрості приходить сюди, і він буде відкривати ті духовні тайни, які були сьогодні ще закриті для цих дітей. А сьогодні вони відкриються по великій твоїй милості, по тому, що їм буде сьогодні дано чути духовні речі. Бо їм буде сьогодні дано бачити духовні речі. І як ти сказав, Ісус, вам дано знати тайні Царства Небесного. Отче, висвободи цю благодать зараз на цих дітей, і хай вони пізнають істину, і хай
самодовольными, от всякой залежности, от всякой немощи, от всякой болезни, яка не давала їм спокою во имя Ісуса Христа. Я дякую, Боже, за цих дітей. Присаджуйтесь, алілюя. Що ви зараз відчуваєте? Духовні освіті. Від чого серця було бистріш застукало, кров повно. Хтось взагалі нічого не відчуває, нічого. Це процес. І ми тут для того, що Бог дав мені тему цікаву. Я їй писав 12 часов ночі. Як вам сказати, мене чуть не почало, як кажуть, моєї криші, знаєте, збивається криші. Бо такі речі я тебе перестав розмишляти, бо от фізично я не міг це видержати, наскільки Бог почав показувати, я сьогодні з вами поділюсь. Є такі речі, які ми живемо, бачимо їх кожен день. Ну, не звертаємо на них увагу. Ну тут. Опа. А я і не бачив, а коли в мене рядом щось таке прекрасне. Отак і Біблію, знаєте, читаєте. Я вже, Господі, 17-18 років десь буде. Я читаю одне місто писання, вже я їх читаю мільйон раз, ну так як Бог мені відкривав. Цей раз я його ще не бачив. І ми сьогодні підемо далі. Хто був на уроках, ми постійно входимо в понімання. Ми вивчаємо тут душу. Душу. Пізнання душі, ми почали уроки про пізнання душі. Хто щось знає про свою душу? От хто вже був на моїх уроках, він вже трошки познайомився з своєю душею, так? Хто був зі мною тут, вже трошки пізнав свою душу. Чи ні? Так. Альоша, пізнав? Так. Приємно пізнавати свою душу. Дивіться, чому це з'явилось навчання, я так виплатуюсь по-бистрому? Тому що в духовному світі йде битва, не за ваше тіло, не за ваш дух, а за вашу душу. Дьявол хоче собі, Бог приготує її для себе. І ви розумієте? І от чому іменно душа? Тому що душа має статус незалежності. Тіло створено Богом, дух даний Богом, а душа належить мені. Бо тому що це місце, де відбуваються життєві процеси. З моїм участям, мої думки, мої відчуття, мої переживання, мої емоції, моя воля – це все моє. І я нікому це не віддам. І часто бувають дві людини живуть рядом, чоловік і жінка. А, жінка, в тебе там щось, душа така закрита. Чоловік може не поділитися, і вона не буде знати. Правильно, це моє. Каже Господь, наскільки цінить наш цей статус, що пам'ятайте, як не у Слові Божому, де Ісус каже, я приходжу і стучу. Всі стаю у двері і стучу. Це духовне звернення. Він стукає в моє і ваше серце. Для чого? Щоб я відкрив. Розумієте? Щоб я відкрив. Якщо я не відкрив, він не зайде. Через ту молитва є така християнська вообще прийнята. Зовсім неправильно. Господи, ти все знаєш. Поможи мені. Це зовсім неправильно. Тому що Господь ніколи насильно не буде працювати, ніколи насильно не буде над вами чинити якусь власть, ніколи насильно не буде вас кудись штовхати. Амінь? Це тільки роблять земні духовні лідери, духовні авторитети, там ці духовні патріархи, вони можуть це робити, бо вони мають всю користь, але Господь цього не робить. Я хочу, щоб ви це запам'ятали. У дьявола принцип другий. Він не може відкрито прийти, бо ви його наженете. Кому треба діло? Ви ж не кажете, дьявол поможе. Ви ж кажете, Боже поможе. Так же? Це ви можете сусідні сказати, що чорт з тобою. То це понятно. Зі мною нічого, зі мною Бог.
в кої частний дом, в кої кошечки, ви знаєте, це робить цей принцип, кошечки. Сидять у двері, і тільки ви на секунду двері приоткрили, і на секунду не вміли закрити, вони... І вже в вашому домі. Так і не чисто. Він ще, коли ви розслабляєтесь і дозволяєте своїм емоціям, своєму разуму поступати неправильно, неправильно в пониманні Бога. Ні? Ви ж розумієте? От сьогодні ми будемо говорити про ці речі. Сьогодні тема цікава, ми в такий момент входимо – світло і тьма. Біблія про це дуже багато говорить – світло і тьма. От скажіть, зараз, просто так раз візьміть, що важко в поніманні світла? Це сонце, так? Це якась радість. Це щось таке добре, так? А що таке тьма? Зразу асоціація тьма, ніч, темно, нічого не видно. І ждуть мене за вугломанізацію. І зараз зберуть у світло. І коли от ви днем їдете, вийшли з електрички, ви ж спокійно, ляхте собі, гуляєте. Ну, ночі тільки сумраки, ви вийшли на опорі темно, вас зразу емоції другі і зразу мислі роблять. Тут мене дожди, що поймати, тут мене дожди. Принцип тьми лякати, принцип тьми робить вам стрес, що у вас і кров б'є на холод, принцип тьми робить вам болить. Принцип світла, щоб ви були щасливі, щоб ви були радісні, щоб ви були відкриті. Тобто ці два принципи існують. Як ви думаєте, хто сотворив тьму і світло? Її творили? Ну, ніхто не сотворив. Ніхто сотворив світло. От, я теж так думав. Ну, це ж я вам розкажу за вторинник, яке влучив очі. Дивіть, відкриває мене слово, ну, не відкривайте, я вам прочитаю. Біблія в началі перша сторінка творіння світу. Биттю один, Бог сотворив що? І землю. Другий вірш, про що говорить? Земля ж була безвидна, українська читаю, да? Пуста, перевод, пуста, спустошена пустиня. І порожня. Порожня, тобто на ній нічого не було. І темрява була над бездною. І Дух Божий носився над водою. Дивіться, духовний мир є небо. І земля є. Ну все пусто. І ми бачимо яку картину? Темрява і бездна. Я в єврейському переводі читав, бездна – це хаос. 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 Тьма – це хаос. І над цим хаосом що? Ширяв, в деяких переводах літав, рухався Дух Святий. Ви уявляєте, що це? Сонця нема. Місяця нема, ну вже говориться про тебе. Ми сьогодні, я хочу, щоб ви зрозуміли, це духовний, оце духовний образ, Бог тут показує в цьому писанні, духовний образ того, що існує внутрі вас. Наприклад, як об'яснити, от куди прийшли знання? Як об'яснити, от куди прийшли емоції? Як об'яснити, от куди прийшли чувствування? Вони були вічно, як і сам Бог. Тому що все це було внутрі Отця. І воно жило. Ну коли Він сотворив землю, воно було внутрі нього. Правильно розставлено. А всесвіт – це був хаос. І от що Бог робить? Третій вірш. І Бог сказав, да буде світ. Тобто дивіться, Бог із тьми ізвлікає що? Світло. Ізвлікає. Для кого? Я ніколи не знав, для кого він ізвлікає світло? Воно ж в ньому є. Він був. І є й для нас. Амінь. Це вже
для мене того, хто народиться на землі, він ізвлікає світло. І він говорить, подивився на це світло, очень хорошо. І він сказав, що? Да буде світло. І стався світло. Я хочу, бо багато хто приходить до Господа і починають сражатися з глузду. Я сам це робив 10 років. Мене вчили зв'язувати, перев'язувати, зав'язувати духовний мір, відправляти в пекло всі ці. Результатів дуже мало було. І коли Господь мені показав мою душу, в якій, як у цьому третьому віршу, чи другому, була бездна і хаос. І я хотів у цьому хаосі щось зробити добре. Та я приходив у церкву, та я молився, я постився, але я приходив додому. І коли я мав відносини зі своєю дружиною, зі своїми дітьми, крім болі, крім сварок, розочарування, я їм нічого не міг дати. Чому? Бо тому що в мені жило дві людини. В церкві жив Ісус, коли я молився, і слава Богу, коли я приходив додому, в мені жив, не буду казати чорт, Адам, так краще. Жив Адам, який був надутий, який був нервний, якого стресу постійно, в якого там що ж. Проблеми, і він не хотів ці проблеми зігнати на своїй дружині, на своїх дітях, на своїх рідних, близьких. Ну, коротше. Адам після гріхопадіння. Да. Не хто гріхопадіння? Після. Після. Адам після. Амінь. І от я тоді почав задавати вопроси, що мені робити? Я не хотів бути таким християнам. Не хотів. Я хотів, щоб в мене вийшло так, як в Ісуса. Він сказав, іди і світи. Коли я бачив своє світло, мені страшно було. Тоді думав, яка тьма, яка я світло. Мені було страшно. Розумієте? Я хотів бути похожим на нього. І я почав питати, що далі Бог говорить мені. І зараз говорить, і тоді говорить, я хочу, щоб твоя душа преобразилась, погуби її. І я думав, як це я свою душу погублю, вона ж моя. А він мені каже, якщо не погубиш душу свою, то що? Ради мене. Вона помре все одно. І я всі думав, чому так? І от дивіться, я хочу, щоб ми сьогодні з вами в цьому розібралися. Це вам цікаво? Ви сьогодні дружите з тьмою? Дружите. Не хочете ви признаватися, але ви дружите. І ви боїтесь собі признатися, ви боїтесь Богу признатися, але ви дружите, тому що, як казав Павел, я ділаю то, що не хочу ділати. А то, що хочу ділати, я не можу ділати, тому що гріх, який внутрі мене, він властвує надо мною. Но я забиваю прежнє і йду вперед к новому. От ви прийшли, у вас вже є якийсь відрізок часу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, у Бога пенсіонерів немає. Всі, хто кому за 40, всі теж вважають себе це, отже. Ні, у Бога пенсіонерів немає. Чому? Я зараз вам просто покажу і розкажу. Скажіть. Так, да, тіло воно має свойство старіть, робиться трошки таким повільнішим. Но сейчас так кожен з вас, якщо я вас так дав відрізок, кажу, а такого мислення, оцей відрізочок на всіх парах пробіг би, сказав, зроність. Одні бабці кажуть, там горбочок такий коло церкви, кажуть, вас так поставить, згори, щоб побігла, а ми йдемо палить. Ох, оце в душі, щоб загірла, це палить. Про що це говорить? Душа 18, 30 і не старше. Тіло старіє, але душа не старіє. Через то у вас виходить з возрастом проблеми несогласія. Тіло каже стоп, стоп.
Диван, пульт, телевизор. Кухня. А душа говорит, что? Выйди на дверь, подыхай воздухом, пробежись в парке, займись физкультурой. Ну давай, значит, послухав, душу два раза. Диван, пульт, телек, говорящий. Єдина вона, як і Бог, три єдина. Ви знаєте це? У ній є дух, у ній є душа і в ній є тіло. Амінь? У Бога є Отець, Син і Святий Дух. Проекція тіла – це Ісус. Там Ісус, ми тут спроєктовані в тому тілі. Дух Святий – це наш Дух. А душа – тоді хто це? Це істочник всього сущого. Значить, у вас внутрі істочник всього сущого на землі – це ваша душа. А ми нею не займаємося. А ми її отсунули от туди, як на те. Сиді там душа. Мені подобається Давид. Чому у нього такі відносини були з Богом? Тому що він знав, що його душа хоче. Він в своїх псалмах з цією душою славою Бога, він роздавав Богу хвалу. Я коли задумався, який несильний був мій дух. Ну, якщо моя душа, вона не розуміє принципів Божих, вона не йде в Божому порядку, вона не стремиться до світла, у вашого духа нічого не вийде. Це буде війна. Ваша душа буде плотською, амінь. Вона буде думати про тарілку з супом. Пам'ятаєте Ісака, коли зголоднів, прийшов, а Яков тут як тут, ти каже, гости супом, він каже, а переморозство, та сильний. Він каже, та що не переморозство, душа голодна. Він думав плоттю, тіло голодне. Коли ми в молодості не розмишляємо над тим, що ми кажемо. Коли ми в молодості не розмишляємо над тим, що ми думаємо. Коли в молодості не розмишляємо над тим, як ми там строїмо свої дії, а потім от кудись воно прирветься. Кажуть, ой, мені поробили, ой, мені зробили, ой, оці люди жорстокі. Ні, Господь говорить, що найбільше, що треба берегти, бережи душу свою або серце. Євреї душу називали серце, центр разума цього. Бережи, бо воно є джерело життя, і з вашої душі витікає життя, розумієте? І якщо ваша душа дружить з Богом і світлом, то що? На ура і красиво, якщо ваша душа дружить із плотською частиною миру цього, то у вас буде все як в мирі. А ви ж не хочете? І я не хочу. Мені хочеться, а вам не бачити. І вам хочеться. Сядіть. Наш єпископ розказував сьогодні, мене аж... Як кажеш, слинки, там бачив видіння, воно чи сум, чи що, як кіно, ну так в реальності не бачить. Я, може, мені не являється, бо я не знаю, як я до цього поставлю, ще я чесно завжди згадую, коли люди бачили ангелів, мені взагалі пропадав дар речі, вони падали на коліні і починали молитися, тому що це сверхъестественні речі, так? Нам хочеться. От дивіться, як ви ставитесь до того? У вас температура. Температура 37,5. І ви молитесь, і міряєте через секунду, температури немає. Яка у вас реакція? Як ви думаєте? Я часто їжджу по цих, по всяких містах, так?
Валюдом детский лагерь, мы молимся за дітей. І я бачу, як реакція. Діти, вони ж без цього, без емоцій, без контролю емоцій. І молили за одну дівочку, вона була температура 38. Мене позвали, кажуть, у дівочки температура. Ми помолилися, що я знаю, що температура пройшла, бо я цю практику вже пройшов на своїх дітях. У мене є п'ятка, так що я не могла проходити. І тут. І ми пішли собі, дочі, друге, і думні, молиться за трьох дітей. І тут вона вибігає. Ура! Батюшка, ура, ура! Та я зразу не буду. У мене 36,6, кажу, це нормально. Ура, у мене температура пропала. І я задумався. От часто чому ми з вами не можемо щось получити сверхъестественне? Тому що наша душа не може цього прийняти. Вона не розуміє цього. Вона не розуміє. Розумієте? Ви що, кожен день зцілення получаєте? Ви кожен день таблетки кушаєте? Ви кожен день до врачів ходите? І зцілення ви не получаєте? І те, хто думає, а що мені дає зцілення? Я до лікаря можу. Я не проти лікарів. Знаєте, що я зрозумів за свій время Господі? Врачі знімають боль, обезболюють. Ісус зціляє. Тобто, якщо у вас була простуда, то Ісус взяв і закрив і викинув. Прибив на хрест, як кажеться у вас. Врач вам дасть пілюлю, щоб погасити. Ну вона ж дещо там остає, прогресивно, розумієте? Через то я хочу, щоб ми з вами сьогодні задумались, чи потрібно моїй душі сверхъестественне, чи потрібно мені оце світло, яке Бог відділив для мене. Як ви думаєте, хто украв у вас світло? Ворог. Тьма. Ворог. Ворог теж живе у тьмі. Ворог живе в тіні, в хаосі. Сьогодні уявіть, хто такий дьявол? Ви знаєте, хто такий дьявол? Це падший ангел, який у свій час був коло престола Божої благодаті і слави Господа. Це самий прекрасний ангел, внешній, голос. В ньому все тіло було наповнене якимись інструментами. В нього було ім'я утрення заря. Він був самим. І уявіть, ви нам, після того, як він розгорнився, його скидають куди? Сюди до нас. В Поднебесі. Тобто, в місто, де Бог відділив колись світло для нас, а оставив тьму. Так просто. Бо вона повинна існувати. І він і там. І сьогодні ви бачили картинки, які діяли? Він став волохатим. У нього червоні очі випуклені, в нього роги, він без блога, воняє. Представте, бути там і стати тут. Він цього не простить Богу. І нам, які похожі на Бога. І він буде саджатися до кінця, щоб вас завести в заблуждення. А як він може вас завести в заблуждення? Він за вас за руку не може взяти. У нього немає такої власні. Но він брехун, отець лжи. Він вміє маніпулювати вашим сознанням. Раз. Він вміє маніпулювати вашими чувствами, що в душі знаходяться. Два. Він може маніпулювати вашими переживаннями. Це три. І от, ви живете, і кожен день у вас мільйон всяких ситуацій, мільйон-мільярд. І кожна ситуація требує від вас рішення. Амінь? Навіть вийти з квартири, треба прийняти рішення, ви будете сидіти в квартирі. Представте, скільки, от давайте зрозуміємо, скільки ви за день рішень приймаєте. Навіть зараз ви
рішення приймайте слухати мене чи не слухати. Воно мені треба чи не треба. І у вас зараз два товариша, які говорять, один слухай уважно, це тобі треба. Другий каже, це все бред. Вибачте, я вам хочу сказати, я не розказую те, що я не пережив. Все я розказую з свого життя. Все, всі мої учення базуються на тому, що я пережив. Пережив мої діти, моя родина. Все це є, я можу вам взяти місце із Біблії і свідчу своєї родини. Воно моя доця сидить, так що має підтвердити. Я бачив смерть. Бачив смерть. В натурі смерть. Оця дитина помирала, було 3 роки. Мама виїхала в город за продуктами, зима, село, ми жили в селі, таксі нема, телефона ще не було. І я щось там у хазяйстві діло приходжу, а в неї була простуда, дивлюсь щось з нею. А в неї вже судороги температури, конвульсії. Лікарства я не знаю, що давати, я не знаю, чому не було. І що мені залишається робити? Я думаю. А от правильно сестричка каже, упав на коліни коло кроваті, взяв її за ручку і каже, папочка, якщо ти не змилуєшся, я не знаю. І я молився і плакав, поки вона мене завела, тато, чого ти тут плачеш? І я ось, от я перший раз. Зрозумій, що Бог живий і реальний, що Він є, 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 і Він є для мого життя. І я після того все сказав нечистий, прикол. Я тебе більше не послухаю. І я перестав вірити в те, що я бачу. Я перестав вірити в те, що я чую. Я почав вірити в те, що каже Слово Боже. І ви знаєте, сталося щось. У моєму житті. Ні. Як таке слово прогресує? Коротше, чудачок такий появився, як мене називали. Чудачок з прив'язку, знаєте? Тому що в больниці не ходив, не пив, не курив, на чужих цих жон не смотрів, що там ще. Ну, коротше, весь набор нездорового чоловіка. Я почав тоді шукати це світло. Там вже відкрив сіки. Де світло знаходиться? Ви знаєте, де знаходиться світло? Де його шукати? Ви пам'ятаєте, в Йоанна написано, прийшов він світлом для людей. Хто це? Ісус. А Ісус від кого прийшов? Від Отця. Світло заховане в Отці. Він його колись в началі творіння відділив для себе і сказав, це добре, і він його хранив. Він дав це світло Адамові, амінь, до гріхопадіння. Ну Адам його що взяв? Проміняв на тьму. І ми з вами з того часу практикуємося у тьмі. І ми до такого допрактикувалися, що сьогодні біси живуть прямо вже в фізичних тілах. Наскільки оці акультні науки, наскільки оце все, це за цю історію гріхопадіння. І сьогодні я і ви хочемо насолодитися життям. Я согласен, там на небі, Бог і витрясує, і ті люди, все там буде. Я, коли я прийшов до мами, мені було 35 років, мені казали, смирись, жди, от тебе Бог забере там. Я кажу, що? Мені ще жити тут хочеться. Я і тут хочу пожити, чи це все, чи маданчика зможить і ждать.
Каже, прочитай Отче наш. Як на небі, так і. Коли? Тоді чи зараз? Зараз. Зараз. Він освятить мене сьогодні. Прямо зараз. Коли ви хочете зцілення отримати? Післязавтра чи зараз? Зараз. Ой, я такий, зараз мені. Бог рішає. Ну, жернування буде сьогодні, амінь? Так буде. Так буде в району. Ну, я кажу, сьогодні, папочка. І коли ви до мене дзвоните і кажете, помолись, то ви ж не кажете, помолись, щоб через місяць щось там буде. Ви кажете, зараз хочу. Чому? Це правильна позиція. Тому що в Господа немає вчора, нема завтра. Є сьогодні. Знаєте чому? Бо вже ж вічний. В нього часу нема. Він живе зараз. Насолоджується зараз. Ми з вами обманюти дьяволом, і ми живемо те, що було. А помните, це завжди. І я, я так менше кажу, ну я теж родився. Ще в тих древніх временах, в 67-му году, 1967-го, коли ковбаса була, по 2,20. Ну, як ти не жив? Я от сьогодні жив. Я сюди ось на вас. Я ще не іншу повчу. І вже забувся. Я сюди ось на вас. Ось ми живі, сущі. Я живий, сущі. У нас живий, сущий Бог. Ми сьогодні до нього прийшли з нашими проблемами. Амінь? Хтось приніс із цієї больне тіло сюди. Приніс. Прямо приніс. Бо воно не хотіло йти. Ви його притягли сюди. І прийшли. Хтось приніс із ранену душу сюди. Тому що ні одна людина сидяща не має повністю здорової душі. Тому що за ваше життя вас обіжали, вас угнітали, вас ранили, вас презирали, вас це. І це все робило рани на вашій душі. І вони там осталися. Там вони зарубцювалися, когось може даже ще й досі пробутують. І ви з цим ходите. І вам кажуть, улибайся. І ділай від, що тобі хорошо. А я кажу, я не буду ділати від, що мені хорошо, бо мені не хорошо. Тому що мені Бог сказав, будь чесним зі мною, амінь. Признавайтесь один одному проблема. А ми надіваємо маски. А ми прячемося. А потім ночі подушку викручуємо. Бо сльози текуть і текуть. Плачеш і плачеш, тому що тебе життя не виходить, у тебе в житті проблеми. І що робити? А ми сьогодні в домі Отця. А він каже, у мене є світ для тебе. А світ – це хорошо. Що ми сьогодні рішимо для себе? Остатися в тьмі і плакати? Ілі прийняти світ? Ісус каже, я прийшов в світ, щоб просвітити всяке серце. Всяке! Хто, звісно, желає. Ви хочете, щоб Ісус сьогодні просвітив ваше серце? Так, так. А це вольно. Бо коли Ісус приходить зі своїм світлом, у ті потаємні місця, які були багато років закриті, і відкриває двері, а там уже павуки, там уже плісень, там уже все так запущено. І коли він починає очищати, ось Лівочка знає, що я тато, який багато плаче, не від того, що мене обіжує, я перед Господом. Тому що Господь як коверне пласт. А от туди як подніметься вся та грязь. Сіжу, плачу, роз. А він очищає, плач, плач, синку. А я цьому сорвинувався, вибираю. Знаєте, ходіть йому вже 50, ну, на то чувствуєш. Не здамся, не буду сражатися. Тому що тут тіло, я зустрічав людей, яким 20 років. А душа мені, як пенсіонер, яким 90. Я їм кажу, життя прекрасна, все кончить. Ти ж
что телом 19-20-25, а душою это станет старцем. Це страшно. І от ви тут сидите, як ви себе відчуваєте, ким ви себе відчуваєте, в якому ви положенні себе відчуваєте, хто ви такі, для чого, для вас Бог сьогодні прийшов. Хто зараз зіває, не бійтеся, це дух касається вашого серця, не переживайте, це такий є процес. Хто плаче, хто зіває, іде очистка. Господні шляхи. Ви думаєте, що це я молився просто? Він прийшов і почав шляхи, ви ж йому сказали, ми дозволяємо це робити. Але ще більше дозвольте зараз Духу Святому, щоб він під час цих слов роботав над вами, щоб ви відчули, скажіть, як можна ізбавитися від болі? Врач, як до врача приходите, він каже, де болить, там на спині. Він отут. А як ми визначимо, де болить душа? Господь, там нажав нормально, там нажав нормально. Ось, є друга, це місце. Мене там ранили, мене там обпідали, мене там призрили, мене там муж предав, там діти, там це, там свікров, там тьоща, там свекор. А там директор народу. Ви уявляєте, що ми носимо внутрі? Якщо взяти серце наше, ніколи Бог не раз показав, воно порубане. Ну то як шалому роблять. На маленькі кусочки. Підійду психіатр, вам він поможе. Забере ваші деньги і ви прийдете з нічим. Тому що ваше серце може вичити тільки наш Господь, який прийшов на цю землю і сказав, прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою серця ваші і дам вам мир, суботу, шалом, покой. Чому? Тому що можете запомнити, Дух Святий вчора мені дав ці крилаті мислі. Запам'ятайте. Те, що Бог сказав, підчерпте, запам'ятайте. В душі не може бути хаосу, темряви, пустоти. В душі не може бути хаосу, темряви, пустоти. У відносинах не може бути безпорядку. Тому що душа породжує відносини. І якщо там хаос, темнота і пустота, то ваші відносини будуть які? Безпорядні. То люблю одного мужа, то люблю второго мужа. То люблю одну жену, то вже четверту люблю. То дітей люблю, то я їх проклинаю. І так хаос. Тому що порядок – це коли все постепенно і планомірно. Якщо я люблю дітей, то це навсегда. Амінь. Що вони мені не зробили? Як вони до мене не поставились, я їх не прокляну ніколи. Амінь. Дай Господь. Якщо я став нарушений весільник, то що? І дав присягу любити. І ще раз любити, і ще раз любити, то це що? Буде в возростаючому процесі. А не його полюбив, а потім, як один брат казав, коли у чоловіка з'являється товстий гаманець, то зразу старіє жінка. Зразу старіє жінка. Многие из нас бедны. Бо не можна давай нам тут гробу. Жінка поставили. Зразу ж я молоду. Я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли. Ви скажете, ми вже не робили. Я і
их тоже на родных миров. Но сегодня у нас есть шанс. В вашей машине вообще тормоза есть в жизни? Чем газуем на всю газульку и куда донесе? Притормозить, зупинитися і сказати, да, якийсь відрізок часу я прожив. У мене впереді вічність. І мої 50, 60, 70 років вічності – це пиль. І я підготовлюсь до вічності. Підготовлюсь. Даже мої 30, 40, 50, що мені осталось, вже могла бути 120, хто не знає. Якщо ми прожили 50, 60 – це половина. Коли я про це говорю, всі улибаються. Навіть ніхто мені не вірить. Я думаю. Чи вірите? 120 – так записано в Слові Божому. Для євреїв, коли вони говорили в пустині, 70. Ну то для євреїв в пустині, бо там був такий процес, їх треба було швидко. В пустині, щоб вони відійшли, а нова плена зайшла в землю. Для нас, язичників, 120. І люди жили ці відрізки, і досі живуть. От і я хочу, щоб ви сьогодні задумалися, чому ми не можемо жити і наслаждатися? Чому ми не можемо жити і наслаждатися? Навіть тоді, коли ми приходимо в церкву, ти знаємо, все одно проблеми нас не оставляють, все одно д'явол атакує, все одно штурм іде на нас. Тому що ми часто живемо в тьмі. І Господь сказав, що некоторі болі вас любили тьму, ніж і світ, і бо діла їхні тьмі. Я хочу, щоб ви всі діла тьмі витягнули і витягнули. І очистилось. Щоб в ваше серце прийшов шабат, шалом, субота, покой, радість. Мою дружину часто називають безчувственною. Знаєте чому? Тому що коли в дитини проблема, ну, зі здоров'ям, в неї ніяких емоцій. Ні. Тому що в зціленні вона мене навчила йти. Понимаете, в неї конкретний такий дар на чудотворення. Бо у нас такий случай, це тебе не наче, в кого у вас? Карін. Ночі гуляли, то просто не надівали, там не один один. У 12 часу ночі. Одна старша не писалася і в спину. Лоб. Гукали бах, лопає на цьому місці лопає ткань у дудару і розкривається від ножичі. Я ж кажу, машину шукати вести за що? Він каже, ношу. У мене він така спокійна, кажу, я не можу. Ти що? Ну я, конечно, нам взяло, ну хотілося те що. А вона мені знаєте, що каже? Господь море роздвину, а потім здвину. Я дивлюсь на неї, не так от. Вона каже, дивися, відходить до Карини, каже, Господи, так як можете, здвинь, і хай воно стулиться, і всі ці ткані перемішаються, і все. Взяла з таком лейкопластиром, заклеїла. А я в шоці. Кажу, що все, дав. А я ж знаю, що таке ремонні рани, я ж в молодості боєць був. Це на ранок. Рона розвертається, це отаке все опухає, я ж знаю це. І в мене ж треба на очах, я рано тобі зробити. Вона ще спить, я перший встаю до дитини. Вона спала, та його викрутила, та навіть пов'язочка стягнулася. Наче карандашом червоної лінії, тільки хтось намальовується. А я там. Я кричав, Господи, тоді я в голові! Не. Я почав шукати світло. Тому що все це, що я розказую, воно знаходиться в світлі. І якщо моя душа наповнена темрявою, де є сумніння,
де є страх, де є неуверенність. Скажіть, ми зможемо таке отримати? Щось у своєму житті? Не зможемо. Чому? Бо тому що темрява, вона прийшла вбити, погубити. Світло прийшло дарувати. Ви розумієте, коли Ісус йшов по воді, Він був наповнений темрявою чи світлом? Світлом. Представте, на нього навіть під час дії світла не діяли ці земні закони. Як вони закони? Об'ясни. Амінь. Тому що в нас є народ, який розуміє, бо я не сильно розумію. Він же повинен був провалитися, так? Да? І дивіться, підходить Ісус до лодки, Петро, Мара, каже, йде. Знаєте, що таке Мара? Це ці. Привіт! Він каже, я, браття, йду. О, Ісус! Ну, Петро, як Петро, а я це не можу краще. Іди! І написано, Петро переступив через лодку і пішов. А далі що було? Помните? І коли він подивився під ноги і побачив бездну, ця ту бездну, що там в началі, він, душа сказала, ти повинен провалитися, страх, ти не можеш ходити. Душа каже, ти не можеш ходити, він тільки хоп, і пішов на дно. Ви думаєте, що ці всі чудеса – це щось таке? Знаєте, мені Бог показав одну нашу проблему – язичники. Ми ж всі язичники, не обіжайтеся. Ми іскренні язичники. Знаєте, яка в нас проблема? Нас з дитинства виховували на казках. По щучому віленні, по моєму хатінні, пусть ліжанка поїде. І от ми приходимо з повним набором казок до Бога. І починаємо так, по щучому, по моєму хотінню, Боже, по твоєму благословенню, я хочу, щоб зараз оце це сталося. Не сталося. Не працює. І не сработає. Тому що це не казка, це реальність. Вопрос простий. Як Ісус накормив 3000 чоловік? Де він взяв хліб і рибу? Тому що Господь дав повеління, коли я буду
семьи. Меня сейчас тут любят семьи, где, ну, у меня дети, алкоголики, у меня проблемы были в молодости с этим. Я Бог выкинул из жизни цей алкогольный. И у меня это самое проще получается. Таких же своих собратьев тоже это вспомнит. Это мой любимый конь. И вот в одном разу я был в одной семье, там мы поработали, сила Божа зійшла, він освободився, цей чоловічок, і Дух Святий у Христі, він прийняв Ісуса своїм Господом, щасливий мене обнімає, цілує, визиває таксі, а я в такому стані чую, як Господь. Сідаю в таксі, молодий хлопець, за руки їдемо. Я втомився, я хочу вдихнути, а він починає мені сповідувати. Сон! Я був в сонці. Розказує про своє життя, розказує про свою жінку, розказує про свою тещу, які мені конфлікти. А я сижу, кажу, Дуся, ти що це таке? Ка він тобі сповідується, кажу, а я кажу, а тобі не треба. Світло. Світло, яке в тобі, і ти сів біля нього, воно поглотило його. А коли як світло поглощає нашу душу, нам хочеться все розказати Богу. Нам хочеться виказати всю волі, що Господь нас, знаєте, так як то, що взяв, ну я ти хороший, я тебе не прощаю. Я йому не кажу, і він сам не поняв, що він мені розказує, і я теж не поняв. Я тебе говорю про що, що те світло, яке прийшло з неба до нас, ім'я цьому світлові, Ісус Господь наш. Амінь. Амінь. Це не видумка, це не казка, це людина історична. Не вірите мені, почитайте історичні книги, якщо ви Біблію не читаєте. Вам розкажу, що був такий чоловік воїстів, який в таке-то время ходив, совершав, все це він робив, це не видумка. Просто те, що він воскрес, люди з ним кажуть, це подєлка. Ну ми знаємо, що це не подєлка. Тому що я анелі не бачив, але Ісуса я декілька разів в своєму житті зустрічав. Коли в мене були такі моменти, коли в мене життя заганяло в кут, і я вже, знаєте, не то, що вив, а вже тільки пищав. Виходу не було, приходив Ісус. І я його реально іменно переживав душою і духовними очима я живу. Ти рани очі. Я знаю, що він є. Знаєте, які Ісуса очі? Голубі, голубі, як небо, то літо. Такі голубі, що коли очі його дивишся, ти наче тонеш. І я часто, це буває, в мене така є, в мене річечка є, лісок. Я люблю на бережку там лягти і кажу, Ісус, я дивлюсь в твої очі. І починаю молитися, і чи з'являюся на небо. Це Ісус на мене любить. Це прекрасна людина. Це прекрасний Бог, який прийшов сьогодні до мене і до вас, щоб оце дати світло душі моїй, вашій, і сказати, ти не втомився нести? Ти не втомився нести? Це не твій.